депутати, я вдоволю за ваш розгляд, щоб пропонувати таку пропозицію, яка, можливо, зніме частину питань, які сьогодні люди зібралися, ми з вами думаємо, говоримо і так далі. 18 лютого Черкаси відбулося велике зібрання громади Черкаси Черкаської області, яке, обговоривши ситуацію в Україні Черкаської області, звернулося до президента України, до Верховної Ради, до всіх органів влади, особливо до президента України, з вимогою, з пропозицією, що президент України Петро Олексійович Порошенко добровільно пішов у відставку. Я переконаний, що таку позицію, таку думку, таку позицію розділяють більшість абсолютно безвідних людей. В тому числі і депутати обласної ради незалежності від належності до тої чи іншої фракції. Зранку я чув висловлювання депутатів, наприклад, блоку Петра Порошенка, які говорили, Янукович втихає, Одарович це не вийде. Це так. Тому я навіть думаю, що не варто зачитувати, тому що є звернення, яке я отримав від людей, які зачитали його на мітинги і одноголосно підтримав. Я особисто в ці дні був в Києві, там теж проходили, знаєте, всі засоби масової інформації озвучували марш за майбутнє і за імідж Порошенка. І бачив абсолютно підтримку в суспільстві цієї дії. Тому я виношу звернення на ваш розгляд, значить, звернення до Петра Порошенка з проханням, з вимогою, щоб він добровільно пішов у відставку. Значить, тому що